Нещодавно стало відомо, що депутати Мукачівської міської ради від 5 фракцій політичних партій «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «КМКС», «За майбутнє» та «Європейська солідарність» зініціювали розпуск виконкому, більшість членів якого вже не раз себе дискредитували в очах жителів громади прийняттям непопулярних і необґрунтованих рішень. Причиною цьому стало те, що члени виконкому одноголосно проголосували за підняття цін на водопостачання та водовідведення на рекордні 114%. Як бачимо, велику роль у прийнятті обурливого рішення про підняття цін на тариф зіграв саме виконавчий комітет міської ради. Та давайте спробуємо розібратися, що це за орган влади та хто його формує. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконавчий комітет формується наступним принципом. Міський голова вносить на розгляд міської ради персональний склад, пропозицію про персональний кількісний склад виконавчого комітету. А міська рада має право його затвердити або не затвердити. Подання відповідних пропозицій з точки зору депутатів, вплив на кількісний склад, якийсь персоналізований, законом не передбачений. До Мукачівського виконавчого комітету за посадою входять міський голова, секретар міської ради, заступники міського голови, а також начальники відділів та відповідних управлінь. Всі інші особи – це особи, кого порахував міський голова, як такі, що мають входити до складу виконавчого комітету. Також у нас у Мукачівській міській раді до складу виконавчого комітету входять старости населених пунктів. Всі інші особи – це можуть бути якісь діячі громадські. Окремі депутати у квітні минулого року пропонували на сесії, щоб до складу виконавчого комітету входили і найбільші платники податків. Представники таких товариств, підприємств, установ, організацій, які, в принципі, формують бюджет і які мають право впливати на життя міста, крім депутатів. Але, на жаль, на сьогодні те, що ми бачимо, це фактично лише персональний кількісний склад, затверджений міською радою за пропозицією міського голови. Тобто можемо припускати, що виконавчий комітет у теперішньому його вигляді – це ручний механізм мера, яким він відверто маніпулює, не думаючи при цьому про наслідки для громади. Вже на найближчій сесії Мукачівської міської ради депутати розглянуть звернення щодо розпуску виконкому. Адже схоже, що люди, які начебто мали б діяти в інтересах громади та її жителів, діють виключно на благо окремих керівників і ухвалюють рішення, які відверто грабують населення. Цікаво й те, що почесні громадяни міста мовчать і не роблять нічого, аби домогтися скасування захмарних тарифів. Звичайно, бути номер один – це почесно, але далеко не у всіх рейтингах. І прикро, що Мукачево опинилося на першій сходинці у всій Україні за найдорожчою вартістю води для населення.